У суботу, 20 січня, близько 14 години 10 хвилин, чергову частину Кобиляцького райвідділу Міністерства надзвичайних ситуацій надійшов тривожний дзвінок. Повідомили, що горить житлова будівля по вулиці Ветеринарній, 53. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла двох людей. Медики, які прибули на місце події, констатували смерть. Причина загорання поки що встановлюється, але найімовірніше загиблі курили в ліжку, тому що, швидше за все, загорання почалося із дивану. За словами сусідів, обоє загиблих чоловіків зловживали алкоголем. На жаль, типовий сценарій.